Порожні кабінети, шкільні коридори та залишені на столах зошити. 324 учні ліцею-інтернату напередодні роз'їхалися по домівкам. Перше, ледь не за 5 років, у навчальному закладі – карантин. Процес освітній призупинено. Протягом тижня діти будуть перебувати вдома, навчатися за допомогою технологій дистанційного навчання. Ми не подолали епідеміологічний поріг, ми не стали очікувати високого рівня захворюваності. Це навчальний заклад з постійним перебуванням дітей. Лише на вихідних вони повертаються додому. Директор ліцею Валерій Поливанний розповідає, з початку навчального тижня кількість хворих збільшилась. Можливо, що хтось із дітей вже повернувся до школи хворим. Симптоми хвороби виявили у 23 учнів. За день до медпункту зі скаргами на самопочуття зверталося до 30 дітей. Кашель, насморк, були температури, якщо там 37-37,5, це максимум. Критической картины не было, честно говоря, такого обращения, как всегда. Ну, ежегодное. У навчальному закладі кажуть, наближення до епідеміологічного порогу чекати не стали. Аби хвороба не поширювалася, прийняли рішення тимчасово призупинити навчання в школі. 7 лютого в п'ятницю будемо закінчувати заход з підготовки школи до освітнього процесу, і в понеділок, 10 лютого, вже чекаємо дітей на навчання. Через спалах захворювання на грип та ГРВІ в Україні масово закривають школи на карантин. Зокрема, на Харківщині призупинили навчання у більше ніж 10 навчальних закладах. За інформацією обласного департаменту науки та освіти, у них захворіло майже 9 сотень дітей. Подекуди закривають цілі школи, подекуди – окремі класи. Майже скрізь карантин через гострі респіраторні вірусні інфекції. Лише у одному випадку в Красноградському районі малечу скосила скарлатина. Натомість медики кажуть, цієї зими одночасно циркулюють різні типи грипу. Два види грипу А та Б. Після Нового року заболіваємость грипом почала рости во всіх регіонах України. Вона росте і в Європі, і взагалі в Северному полушарії. Идет одновременная циркуляция разных типов гриппа. Эта ситуация будет еще развиваться. То есть я думаю, что пик сезона нам надо ждать где-то в середине февраля. До цього часу, говорить Андрій Волянський, ще є можливість зробити щеплення від грипу. А всього тих, хто вакцинується, близько 1,5%. Проте це, переконують медики, вже суттєвий прогрес для України. Адже протягом 10 років щеплених було менше 1%. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.